Очевидно, що варто очікувати від Росії посилення ворожої активності спеціально показувала саме цього тижня. І не тільки проти України, але й проти інших країн Європи. Ми готуємось. Ми готові. Попереджаємо партнерів. Завтра починається справді історичний день, тиждень, коли ми почуємо відповідь від Європейського Союзу по статусу кандидатства для України. Вже майже позитивне рішення Єврокомісії. Наприкінці нового тижня буде відповідь Європейської Ради.